Привіт! Сьогодні розбираємося із плойками для волосся. Це незамінна річ у арсеналі краси кожної дівчини, яка любить робити собі зачіски. Плойки дуже різноманітні. Різні моделі, діаметри, розмір, ефект. Тож, хлопці, поділюся з вами своїм досвідом і постараюся зменшити ці муки вибору, коли хочеться зробити сюрприз коханій та не розкривати усі карти. А перед тим, як розпочати, хочу подякувати нашим Збройним силам. Захисниці, захисники, ми вам дуже вдячні, низький вам уклін і слава нашим героям! Перш за все, треба розуміти, який ефект дасть та чи інша плойка або щипці. Вирівнює, накрутить, якого розміру будуть ці кудрі – все це має значення для кінцевого результату, тобто для зачіски. До речі, щоб підготувати волосся до укладання плойкою, його треба спершу вимити та висушити. Або натуральним способом, або за допомогою фена. Як обирати фен, я розповідала ось тут. Тицяй! Тепер перейдемо до плойки. Ось класична плойка – це найбільш популярна та універсальна модель. Вона легка у користуванні і з нею можна зробити багато зачісок, до того ж на волосі будь-якої довжини. На що ж звертати увагу при виборі плойки? По-перше, це температурний режим, тому що сухому волосю треба більш низька температура, аби його ще більше не пересушити. Для нормального, натурального та густого волосся підійде і більш висока температура. Також звертаю увагу, щоб був температурний датчик на плойці, тому що завдяки ньому можна обрати температуру, яка підходить саме під твій тип волосся. Також на що звертати увагу – це розмір. Так, розмір тут має значення. Якщо волосся довге, то і нагрівальна поверхня має бути довшою для того, щоб було зручно накручувати волосся на цю плойку і воно прогрівалося рівномірно. Ще на що треба звернути увагу – це на діаметр плойки. Діаметр – це ціла наука, тому що від цього залежить і який результат у тебе вийде, яка буде зачіска. Стилісти називають найпопулярніші діаметри – це 19, 25 та 32 мм. Якщо немає базової плойки, то підійде в першу чергу 25 мм. Вона робить класичні локони, якщо вже вона є, то 19 мм робить більш-менші локони та допомагає при зачісках зробити структуру. А 32 мм використовує для зачісок об'ємних, таких для реклами шампуню або для червоної доріжки. Якщо ж базова плойка вже є, то придивись, наприклад, до ось такої манюні. Це афроплойка. За допомогою неї можна робити афрозачіски. Так, з ними треба пововтузитися, але ефект того вартий. Тим більше, із нею ще можна робити і повсякденні зачіски, вже як розгуляється фантазія. Окрім діаметру, важливим нюансом під час вибору плойки є її покриття. Найпопулярніше – це кераміка. Завдяки цьому матеріалу волосся не пересушується. Також є дуже багато моделей із турмаліновим покриттям або гібридним. Це керамічно-турмалінове покриття. Турмалін виробляє негативні іони, які допомагає зберегти у структурі волосся вологу, що зменшує його пересушування. Єдиний мінус такого покриття – це ціна питання. Однак, хоча вони й дорожчі, зате дбайливіші до волосся. Здавалося б, це найголовніші критерії, однак є такі нюанси і дрібнички, які можуть вплинути на побутове користування і залишити негативний осад. Наприклад, перш за все, дивіться, щоб була підставка або ніжка для плойки, тому що я так колись спалила стіл, просто не думаючи, поклала плойку на стіл і зіпсувала трішки його. Тому, щоб зберегти меблі, звертайте увагу на підставочку. Також дивіться на шнур. Він має крутитися на 360 градусів. Тому що, коли використовуєш плойку, ти її крутиш у різні сторони, і шнур має легко крутитися. А також це питання і безпеки, щоб шнур не перегинався. Також довжина шнуру. Для тих, хто любить заморочитися, можна виміряти відстань від розетки до місця, де ваша кохана буде чаклувати з вашим подарунком, або вже обирати на око. Хоча задовгий теж не обирайте, тому що в ньому можна заплутатися.
Від чого твоя дівчина точно буде в захваті – це від автоматичної плойки. Це найсучасніша та найбезпечніша і найлегша у користуванні плойка. Вона все робить сама, треба лише помістити волосся у чашу плойки та натиснути кнопочку, і волосся буде накручене. А ще інструмент сам накрутить пасмо у один бік або в інший, можна обрати цю функцію. Також можна накручувати волосся як по всій довжині, так і зсередини або лише кінчики. Діляться ці плойки умовно на кулясті, ось така як у мене, та на конусноподібні. Вона схожа на таку класичну плойку. Ця плойка дуже легка у користуванні, треба лише навчитися правильно її використовувати. Єдине, що такі плойки не дуже будуть підходити для дуже короткого волосся, тому що не вистачить волосся, щоб захватити в цій плойці. Якщо потрібний пристрій для того, щоб і вирівняти, і накрутити волосся, то можна придивитися до щипців-випрямлячів. Ними можна і вирівняти, і накрутити волосся. Але для того, щоб ці обидві функції були, треба звертати увагу на пластини. Якщо пластини довгі та вузькі, то вони підійдуть і для накрутки, і для вирівнювання. Якщо потрібні щипці лише для вирівнювання волосся, то треба дивитися, щоб пластини були ширші та вужчі. Вони тоді більше захоплюють волосся, і ним легше вирівнювати його. Якщо потрібен пристрій лише для вирівнювання волосся, то придивися до щітки. Ця щітка легка у користуванні, вона швидко нагрівається, нею легко можна розчісувати волосся, і при цьому воно вирівнюється і прибирає легку пухнастість. Вона справляється з цим дуже швидко, тому зберігає багато часу. До речі, якщо потрібні щипці, можеш продивитися іще до такого тревел-набору, тревел-версії. Він компактний, вони компактні, маленькі, зручні у користуванні. Хоча воно таке малесеньке, але тут 200 градусів. Можна вирівняти волосся, хоча треба буде трошечки витрати на це час. Для просунутих же ж домашніх стилісток по волосю можна підібрати мультистайлер. Це прилад, до якого входить різноманітні насадки для створення будь-якої зачіски. Цей стайлер дуже зручний, і з ним можна зробити шевелюру, яку хочеш, під будь-яку подію, і не гірше, ніж у салоні. Тож, підіб'ємо підсумки. Для того, щоб накрутити волосся, обираємо класичну плойку або ж афроплойку, автоматичну плойку. Для вирівнювання і накрутки нам підійдуть щипці, випрямлячі, але пам'ятаємо про пластинки. І для вирівнювання у нас щітка-випрямляч. І ще важливий нюанс. Після того, як використали пристрої, треба їх протерти для того, щоб не збирався бруд від стайлінгових засобів. І важливий момент, що протирати краще, коли вони вже охолонуть. До речі, порада від досвідченого користувача. Коли даруєш дівчині плойку або щипці, не забудь ще про термозахист. Це буде класним бонусом. Якщо відео було корисне, став лайк, підписуйся на наш канал, аби не пропустити нові ролики, і напиши у коментарях, яку плойку хотів би подарувати своїй дівчині, або діліться своїм досвідом. Гарних покупок з моєю!